У команди Новоград ТІВІ вже склалась добра традиція проводити перевірки об'єктів, на які залучались кошти з державного бюджету. І цього разу ми ще раз завітали до села Барвинівки, де мало добігати кінця капітальне будівництво майже 9-кілометрового відрізку нової дороги. 3 місяці тому ми були свідками того, як ремонтні роботи були у розпалі. Ця дорога місцевого значення, протяжність її 8 км 790 метрів, ширина покриття 7 метрів. Тут було влаштовано вирівнюючі суміш 16 см суміші 0,40. Також нижній шар покриття 6 см дрібноземного асфальту. На даному етапі вже влаштовано все нижнє покриття. На той час дорогу передбачалось зробити за 2 роки і лише розглядали можливість закінчення будівництва у 2021 році. Цього року з дорожнього фонду передбачено 60 мільйонів, але при цьому, і потім доробити наступного року. Але при цьому була можливість в області, знайшли додаткове фінансування дорожнього фонду. І сподіваємося, що з цього року вся сума буде покрита, тобто вже в кінці року ми будемо мати повністю готову дорогу, якісну дорогу. Так і сталося. Фінансування з подачі народного обранця надійшло в повному обсязі. І сьогодні ми заїхали на новеньку дорогу європейського зразка. І як нам стало відомо, дорогу вже завершили. Лишились дрібні роботи. В даний час вже ми маємо якийсь результат. Не якийсь, а великий результат. У нас сьогодні є дорога. Із бюджету, з державного бюджету було виділено 82 мільйони. Нам ці кошти, для нас це було не під силу. Ну і зразу вам кажу, що було багато скептиків, і ми теж не вірили, що так воно вийде. Ми зверталися до депутата, до народного депутата нашого, до Дмитра Костюка, тому що коли питання виникло по даній дорозі, великі кошти, самі розумієте, великі кошти, і без підтримки народного депутата, і без підтримки облдержадміністрації ми нічого не отримали. Це навіть мови немає. Я живу тут 68 років, на цьому ж місці родився. Тут виросли, і з дитинства тут одні дізеля ходили по цій дорозі. А зараз зробили, взагалі тут ніхто і не думав, що таке буде тут. Що ж сказати, таке, що всім було. Продовженість дороги 8,7 кілометрів. Ми хотіли неї зробити і далі, але ж згідно архітектурних даних, там треба було робити зміщення будинків. А на це ніхто не пішов би. Дорога вже зроблена в повному обсязі, гарно, їхати комфортно, роботи закінчуються, залишились нашим хлопцям ще такі певні дороботи, щоб доробити їм, там треба поставити отбойники пластмасові, трава вже посіяна, вже всі основні роботи зроблено. Ходили по бездоріжжю, по цих калюжах, по піску. Тепер нарадуватись не можемо. Таку дорогу проклали, краще, ніж, напевно, в Києві немає. Не скрізь в Києві така дорога є. Місцеві задоволені, тому що ні пилі, ні грязі немає, чистота ідеальна, тому що тут земля піщана, і такі бури піщані були, і як машина проїде, то дихати нічим було зовсім. А зараз ні пилі, ні шуму, гарна дорога, виглажена. Наш народ задоволений. Підписуйтесь на YouTube канал Новоград ТІВІ, слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Ми з вами робимо державу кращою.